Добрий ранок, я з України. Вийшла показати, що почало цвісти троян. Ось троянда. Малінкор. Все зацвітає. Троянда. Ну, тут багато без назв. Це я так сажала раніше, то вони без назв. Ну, троянди всі гарні. Ось якась англійська троянда. Ну, сорта, вон, дивіться, яка квітка величезна тут. Вон, дивіться, яка. Вон. Ну, сорт треба буде. В тому году вони маленькі були. Це двохрічки все. Це черрі герл. Вон буде. На бутонах буде розквітати. А то є, які вже будуть відцвітати, а я їх не зніму. То ось починає зацвітати принц Монако. Вон троянда. А ось цвіте. Яка красавиця. Дивіться, яка троянда. Вон теж величезна така. Pink Intuition. Дивіться, яка вона. А ось яка троянда. О, дивіться. Яка, може, тут не видно так. А ну, так, во. Дивіться, теж який квітка. Ну, 10 сантиметрів. Вон бутони, які на них красиві такі. От, вон, дивіться, які вон квіточки, які, бо вони ж цвітуть рано. А ось новенька розквітла. Шар де Голь починає. Вон, голуба квітка. А ось ангела. Вон, дивіться. А ну так. Сонце, мабуть, тут. Вон, дивіться, яка ангелочка. Тільки-тільки. Тоже. Це осіння посадка. Та, що ми з вами саджали. Якщо хто був зі мною, і ми саджали ці троянди. Оце ті троянди. От вони. От. Осінні посадки троянда. Ось. Ось троянда. Ось. Метр ростом. Висота. Ось сантиметрів 80. Вон будуть. Ось зацвітати. Вон, дивіться, Rhapsodia in Blue. На бутонах, на яких. Ось Дарсін Квін, танцююча королева, дуже гарна квітка. Cool Water, голубая буде. Ось цвіте Папа Миян, вон розквітла. О, червона, гарна. Так що і цих дождалися на цілені троянди які. Ось. Ця, звісно, не при... А аромат який тут? Тут аромат один, чого стоїть цій троянді. Вон, дивіться. Не знаю, сорт не знаю. Це. Ось. Ось буде розквітати Шекспір. Слабенький він, ну, просто річний. Сьогодні бризгала ще троянди, які хворіють Редаміл Голдом. Це зацвітає. Golden Celebration. Ну, це не знаю. Це теж покупала. Так, тоді красна, біла. Той от. От вони. Це плетиста буде троянда. Ось буде зацвітати на бутонах. І забула троянду цю. Прямо з голови прямо вилетіла. Розаріум Ютерсен. Вот он теж. Бутонов скільки одламилося, було в гілок звідси. Ось цвіте. Прошлогодня троянда зацвіла. Одна гілка велика виламалася, це осталося. От. Це що буде, потім будемо знімати. Ось цвіте Абрахам Дербі.
Красивенна троянда. Вон той цвіток раніше. От той, от он розпустився. Ось які бутони, ось яка красавиця. Так вони хворіли. Думала, все, викину. Зовсім їх викину. Ну я все одно їх вичухала. І листя появилося, і все. А ось Golden Celebration. Тоже красота. Ось яка квіточка, ось які вони. Ось квіти які. Які гарні. Уже дивляться в небо. Вже не склоняються так, як першого річки. Так що, хто дивиться і новачки, не бійтеся. Вони, ті квіточки, які перший рік головки клонять, на третій, на четвертий рік вони будуть усі-всі дивитися в небо. От, всі дивляться в небо. Ось. І Абрахам. Перші, саме першими вони тут у мене зацвітають. Вон. Вон, яка красота. Неописуємо. І майже Абрахам Дербі зацвітає майже вся. От. Зразу. Оцвітає, і потім три заходи в неї чітких. Ну, а ця як колиця, дуже капризна у мене. Тоже капризуля була. Всю листя все збросила була. Що я їй не робила? Якщо і самогоном підливала, і білізною підливала, і всякими фітоспорінами, і всім на світі, і чим таки я її не лила. І ще й підсипала ті, я її шкурки помільчила, розмільчила, і під кусти, вон, під кусти посипала їм. Може, цим і спасла. Ось теж красива роза троянда зацвіла. Троянда називається ліандра. Ось. Вона на ніч собирається, а на день розкриває повністю свою серединку. Вон. Тоже той, а це тільки розквітла. От вона. От вони. От вони тільки-тільки порозквітали. На бутонах оця ось голубая троянда теж теж красива, ну ще не цвіте. Покажу вам її потім. Так що в цьому году році весна була холодна, затяжна, спочатку дожді йшли, потім їх не було, вітри, холод, вітри дуже ламали ті, вон всі попідв'язувала кругом, всі ті постягувала, попідв'язувала, іначе ж розлам. А ось іще ж красавиця цвіте, дивіться, а й свою, ой, дивіться, яка вона гарнюнька, дивіться. В тому році вона на мене впечатлення не произвела. В цьому році навіть сподобалася мені. На ніч закриває вона свої квіточки. І вон пчолки, бджілка літає там. Цих я взагалі не бризгала, вони не бризгані, вон рядом теж на бутонах уся, вон 4 сезона, ну там ще немає, а бутонів накидала море. Ось фальстаф, теж весь на бутонах, ось розкриє свої пелюстки. Що вам, друзі, показати красиву розу, яка почала цвісти? Тільки-тільки вона тільки починається. Зараз вам її продемонструю. Це хіт.
ця троянда. А бутонов. О. Оце все буде воно цвісти. Дивіться. Дивіться, що робить. А далі кліматіс буде зацвітати синій. З нею в парі. Ось буде розквітати травіата. А ось вже розквітає. Вон. Вон. Жовта. Казино. Це. Дивіться, яка. В тому році під корінь її повністю зрізала була. Це їй 7 років вже, цій троянді. Повністю вона вся пропала була в цьому році. Слава Богу. На цій красивій ноті я буду прощатися з вами, любі друзі. Хто був зі мною, будьте зі мною. Підписуйтесь, новички, підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого, багато роз цікавих буде, троянд. О, я ще вам не показала. Васильки, наконець, покажу зараз. Ті, що вже вони повністю вон зацвіли. Ну, раз уже то ще, гляньте на ті васильки мої. Дивіться, яка тут краса. Дивіться. Ах, васильки, васильки, скільки вас виросло в полі. Помню, до самої ріки вас забігав я до полі. От, впасти б ці васильки в те дитинство, як колись. Волошкове поле. Волошки. Васильки, волошки. Поле василькове. Ось. Останні доцвітають іриси. Вже все в цьому році. Он білий зацвів, красивий був. Теж тут вон. Ну, ось. Ці рози тут невзрачні, тут тінь. Тут яблуня, і видно, тут кислотність велика. Зовсім не ростуть, на той рік я їх отсюди приберу просто. І все, і засажу васильками. От буде василькове поле. До побачення, любі друзі, до нових зустрічей. Все буде Україна!